Чернігів – фестивальний. Вже традиційно низку заходів, присвячених святкуванню Дня міста, продовжив міжнародний фестиваль «Яскрава країна». Вже 9 осінь «Яскрава країна» приїжджає в прекрасний, стародавній, красивий Чернігів і розпочинає новий навчальний, фестивальний сезон цікавими конкурсами вокальних виконавців та хореографів. Ми дуже і дуже тішимося, що ці два дні Чернігів яскравими барвами дитячих голосів був наповнений. Цього року «Яскрава країна» зібрала у Чернігові майже 700 учасників та учасниць шести регіонів України та Білорусі. «Яскрава країна» саме нашому регіону запропонувала мультижанровий варіант конкурсу, коли можуть прийняти участь і вокалісти-академісти, і вокалісти-естрадники, і інструменталісти, і колективи, і хорові, і оркестри, і хореографія. Фестиваль тривав два дні. Власне, конкурс та гало-концерт з виступами кращих учасників. Діти показали високий рівень і вразили журі своєю майстерністю. Є неймовірні діти, як і естрадники, так і академісти, як інструменталісти. Я для себе особисто виділив декілька дуже талановитих тих дітей, але я хочу сказати, що рівень неймовірний, і я вважаю, що Чернігів повинен пишатися таким рівнем такого конкурсу. Бачимо цих дітей, як вони приїжджали там 3-4 роки тому, і сьогодні вони, наприклад, вже дорослі такі діти, які дуже конкурентні. «Яскрава країна» – це конкурс, на якому я побувала вже третій раз. Перший раз я побувала в Трускавці, другий раз я була в своєму рідному місті на цьому конкурсі, а третій раз – це в Чернігові. Чернігів – дуже класне місто. Мені навіть хочеться сюди переїхати жити, тому що тут якась атмосфера інша, зовсім інша. Це просто казкове місце. Традиційно у фестивалі в Чернігові беруть участь вокалісти з Білорусі. Цього року приїхало четверо вихованців музичної школи мистецтв з Калінковичів. Для Вероніки Висоцької це вже п'ята участь в «Яскравій країні». Ми зі знайомимося з українською культурою, ми привносимо свої пісні білоруські, ми обмінюємося нашим опитом. Ми зараз більше орієнтуємося на джаз-блюз і питаємося білоруські пісні, фольклор петь. 12-річна Кристина Жура теж не вперше у Чернігові. За плечима у Кристини – участь у престижному Слов'янському базарі. А тепер дівчина – володар гран-прі фестивалю «Яскрава країна». Я в Чернігові приймала участь второй раз. В прошлом году я заняла первую степень. Ну, в этом году, может, думаю, что-нибудь повыше будет. Учасники та учасниці фестивалю вкотре довели – наші діти неймовірно талановиті. Саме у Чернігові «Яскрава країна» відкриває новий фестивальний сезон. Дана громадська організація вже багато років проводить різнопланові фестивалі у багатьох містах України, а також у Грузії, Болгарії, а з цього року і у Литві. Організатори кажуть, у Чернігові фестиваль отримав постійну прописку і вже готуються в наступному році відзначити його 10-ту річницю. Для нас Чернігів особливе місце і вашою незвичайною енергетикою, і рік від року він стає все більш красивим. Ваші фонтани, ваші храми, ваші вулиці, такі старовинні і такі оновлені, ваші люди, де ми вже багато-багато маємо друзів, ваші прекрасні творчі колективи і творчі заклади. Конкурс відбувається у нас і в коледжі Ревуцького, і в музичній школі номер 1, і в прекрасному палаці культури. І для нас велика честь, що гала-концерти відбуваються в театрі. Відразу після північного кордону «Яскрава країна» збирає талановитих дітей на західному кордоні на фестивалі в Ужгороді.